Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі черговий випуск лейт-найт-шоу «The Week» з його постійними та незмінними ведучими Пітером Залмаєвим та Тарасом Березовцем. Продовжуємо. І, Пітере, сьогодні я знаю, що ми вже втомили наших глядачів розповіднями про бурізму, іншу історію, але ж треба якось, знаєш, подковернути вже так, уже по-серйозному взятися за це діло. Ти мені здається? І тому, саме тому ми запросили сьогодні на нашу програму головного виновника цього торжества, сумнозвісної або славетної справи бурізма. Саме від нього ми і дізнаємося, що справді стояло за цією справою. Ексклюзивно для вас, друзі. Тож не перемикайтеся. Починаємо. Доброго вечора, шановні глядачі. З великою приємністю я вчергово відкриваю наш святковий бар. Сьогодні у нас літературна тема, і от відповідна літературна тема мені сьогодні навіяла таку назву. Наш сьогоднішній бар називається Еріх енд М. Ремарк. Еріх і Марія Ремарк, пам'ятаєте? Не всі, до речі, знають, що це був один письменник. Деякі думають, що це був чоловік Еріх і Марія, а прізвище їхнє Ремарк. А дехто каже, що їх було троє, насправді. Еріх, Марія і Ремарк. Але наш сьогоднішній гість, я певен, такої помилки не зробить, адже він відомий як бібліофіл, людина, яка рекордно прочитала кількість книжок за час, коли в нього для цього було вдосталь часу. А чому в нього було вдосталь часу, ви зрозумієте вже зараз. Уже з великою приємністю представляю нашого сьогоднішнього гостя Юрія Віталійовича Луценка. Пане, добрий вечір. Доброго дня. Чи вечора вже. Отже, готуючись... З цього приводу історія. Про Еріха Марія Ремарка. Так. Лейтенант міліції Москаль Геннадій Геннадійович в далекі-далекі радянські роки почав працювати в карному розшуку Чернівецької області. І він вразив своє керівництво тим, що моментально розкрив вісяк, ну, тобто довгу справу. Одної жінки вкрали козу, 3 роки вона розкаржилася, то не міг, а Геннадій Геннадійович, тоді просто Гена, пішов на місцевий м'ясокомбінат, взяв кості, розклав в лісі і склав протокол, що неізвісні вовки з'їли неустановленої козу. Головне діло закрили. Після цього було багато ще пригод, але одна з них, коли з обкому партії, тоді це все рівно, що з Марсу, позвонили і сказали, що в місцевій бібліотеці вкрали дефіцитну літературу, може пам'ятаєте, літературу, яку стояла черга. Так, так. На певні книжки. Анжеліка, Ремарк, що це була Хімінвей. За література? Ну, така, ну, яку не можна було ні купити, ні взяти вільно в бібліотеці. Тобто, класна література, але на неї стояла черга. Це була окрема поличка, так, і от її вкрали в місцеві. І з обкома позвонили, немедленно йти. Ну, відправили москаля, сказали, що ти до нас самий креативний. Москаль приходить туди, взяв от такі, як у вас зараз світло, лампу направив на цю бібліотеку, шука. Що у вас украли? Ну, уявляєте, Геннадій Геннадійович, от зморшки, шарпеї, так? Хоч він молодий лейтенант. Вона каже, от література, він говорить, кого? Еріха Ремарка. А говорить, як? Ремарк. Хто такий? Німецький писатель. Німецький! Коли жив? 40-50. Фашист. І що кого? Каже, ну, Хемінгуея. Як? Американський. Американський! Коли жив? Реакціонер. Жінка зрозуміла, до чого йде, і каже, і що украли Бальзака? Це французький писатель 19 века, писав у Львові. Развратник. А от скажіть, говорить, Леніна і Маркса у вас украли? Говорить, ну, ні, ви знаєте, тут у нас дефіцитна література, а от Маркс і Ленін в підвалі. Ні, ну, їх не читають, ми їх в підвал поставили. Все ясно? Все? Собирайтесь надовго з вещами. Ну, і заповняє протокол. Через 15 хвилин книжки знайшлись. Бібліотека ще й додому віднесла. От, а зранку на міліцейській планерці цілий капітан, начальник райвідділа, підняв і каже, москаль, я тобі грамота з обкома. Садись, бібліотека. Перша клікуха в нього була бібліотека. Бібліотека. Прекрасна історія. Він мені розказав, коли було дуже страшно на Майдані, коли все горіло і оставалось 100 метрів. От тільки тоді він признав мені цю історію. Окей. Гаразд. Ми почитали вашу біографію, вона гідна гостросюжетної книги, тому що родом ви з Рівного, там провели дитячі юнацькі роки, університет закінчували у Львові. Інститут. Інститут. Потім знову повернулися до Рівного і всередині 90-х опинились в Києві. Якщо ми проводимо літературні паралелі, з яким би літературним героєм ви би себе асоціювали? Не задумався про літературну, але це американські горки. Це класичний горд. Тобто майстер цеху, головний конструктор заводу, заступник губернатора в 94-му, син ворога народу, потім замгубернатора.
Потім ніхто. Приїжджаю в Київ, просто працюю в Міністерстві науки. Через декілька років заступник Міністерства науки і технологій. Після того помічник прем'єр-міністра Пустовойченка, після того вулиця «Україна без Кучми». Після того помаранчева революція, міністр внутрішніх справ, несподівано навіть для мене. Потім знов тюрма, потім керівник більшості парламенту, генеральний прокурор, ну і зараз знов журналіст. Але цікаво. Наступна мені горка має бути цікавою, за цією логікою. Щось буде нове етап. Колись мені батько навчив декілька принципів. Перше, ніяке м'яке крісло не назавжди. Головне – тримати рівним хребет. І друга історія, яку він мене вчив, таких, як ти, робота завжди знайде. Я не думаю про кар'єру, я хотів би просто, щоб країна правилася, рухалася в правильному напрямку. І свої скромні знання і досвід я хотів би покласти саме на це. А ким я буду, абсолютно не принципово. Гаразд. У нас сьогодні Еріх Марія Ремарк, який насправді дуже полюбляв французькі і паризькі ресторани, але я сьогодні зламаю цю традицію. У нас сьогодні ми будемо частувати нашого гостя безалкогольним пивом. Я не знаю, чи вам це смакуватиме. Це двійний мені гріх. Точно не смакує. Двійний гріх. Це подвійний гріх. А чому подвійний? Ну, тому що це не пиво і тому що мені пиво не можна. Ну, тоді зробимо вигляд, що ми його пригубили. Насправді я не п'ю безалкогольного пива і пиво навіть насправді різко коштує. Ну, ви ж знаєте, солений жарт, що безалкогольне пиво – це прямий шлях до резинових жінок. Абсолютно. І останнє прохання, Юрію Віталійовичу. От завжди, що мене підкупало в прокуратурі, те, що дуже красиво розкладають долари на хабарях. Ви можете навчити нам майстер-клас, як красиво? Бо я скільки не розкладав, не вмію. Дивись, як, який секрет? Я не вмію, це роблять. Ні? Це роблять це спеціально навчені люди. Ні, це не прокурор роблять. Це роблять опера. Угу. Відповідно, це або СБУ, або вони поліція. Під лінійку це роблять. Чи роблять дійсно дуже красиво. Але у мене з цим розкладанням є своя історія. Найбільший хабар, який ми зафіксували і за який засудили, був в МВСі. Був 5,2 мільйона доларів. Я пам'ятаю. І от скільки це було? Скільки кілограмів грошей це було? Три біркутенка везли в моєму МВСівському літаку дві спортивні сумки, вони дуже воняють. Вони, коли свіжі надруковані, страшенно воняють. І потім ми наклали... Ну, це фальшиві, тому вони не пахнуть. Це була десь така от пірамідка. Це 5,2 мільйона. Але саме смішно, де я їх міг взяти. Ну де в міліції може взятися, тим більше тої міліції 2005 року, коли 100 баксів не було. А, ну що, пішов в банк, а тоді ж інфляція була, брок бізнес. І кажу тодішньому керівнику, бояку, кажу, дивись, я беру тебе з фонду зарплати міліції в баксах, але якщо я повернусь через 3 дні, і ти поміняєш курс, і мені, і тобі гатують. Тобі першому. Я ще встигну тебе достати, а потім ти вже мене. Ну і насправді ми звозили, вручили хабар, зафіксували, людину арештували, гроші привезли назад і обміняли на гривну і видали зарплату. Так була така історія. Добре, я гарно розклав свій. Ні. Ні? Різні проміжки, дуже некрасиво. Неякісно. Ну, вибачте, маю тренуватися. Ну що ж, на цьому ми завершимо наш бар і переходимо до нашої основної студії. До нас зачекався Пітер Залмаєв, тож ходімо. Юрій Віталійовичу, прошу. Дякую. Пітере, зустрічаємо. Містер Луценко, greetings. Як справи? Nice to meet you. Пітере, ми тут трошки не до пива, я тобі приніс, друже. А, ну дуже дякую. For thinking of me. Пане Юрію, ми з вами, якщо я правильно пам'ятаю, познайомилися на одному з ефірів у Савіка Шустера, 14-му. Ось я навіть знайшов для вас фото. А потім я дізнався про нашу спільну несамовиту любов до книг. У вас дуже промовиста обкладинка на вашому Фейсбуці. Ось вона. І ми про це вже поговорили і ще поговоримо детальніше в кінці програми. Ну, а вас знають в Україні, ви відома людина, вас шанують, люблять та ненавидять. Ненавидять. Так. Але для мене найвразливіша справа в вашому житті, вашій кар'єрі, було, коли ви в грудні 19-го потрапили на шпальти мого улюбленого видання, часопису «The New Yorker», яке я читаю
як то кажуть в Америці, religiously, релігійно. Це дуже довга стаття, яка називається «The Ukrainian Prosecutor Behind Trump's Impeachment». Український прокурор стоїть за імпічментом Трампу. Журналісти видання згадують справу Бурізми, ваші відносини з тодішньою посилкинею США в Україні Марією Іванович, ваш візит до Сполучених Штатів та бесіду з панами Парнасом та Фурманом. Словом, багато чого. І починається ця стаття ось такими словами. З усіх імен, пов'язаних із процедурою імпічменту Дональда Трампа, ім'я Юрія Луценка згадується частіше за інших. У свідченнях, що давали під присягу Марії Іванович, посол США в Україні та заступник помічника державного секретаря Джордж Кент, ім'я Луценка лунає 230 разів, майже вдвічі більше, ніж ім'я Трампа. Пане Юрію, чому американські журналісти в грудні 19-го приділили стільки уваги вашій персоні? Думаю, що це треба питати в журналістів. Я можу сказати, чому я попав, як сказано в статті, in the middle, в центр. В 2016 році я став генеральним прокурором України і зрозумів, що боротися з корупцією високопоставленою відтепер є функцією НАБУ. Генпрокурор на той момент цієї функції вже не мав. Хоча й досі відповідає за все. Тому єдине, що я міг зробити щодо боротьби з високопоставленою корупцією, це конфісковувати активи, набуті злочинним шляхом попередньою владою. І ми успішно, разом з моєю командою, повернули країні $1.5 мільярда. З них третина, півмільярда, пішло на нову українську армію, чим я горжуся по сьогоднішній день. В цей момент стало зрозуміло, що фірми, поєднані з цими операцією $1.5 мільярда, вивели ще $8 мільярдів на територію Сполучених Штатів Америки. Тепер це вже не секрет, всі знають, хедж-фонд Franklin Templeton прийняв $8 мільярдів від мафії Януковича під 9% річних. І поки ми з вами говоримо, спадкоємці цих цінних паперів все ще получають від України 9%. Ясно, що мене це, вибачте за відвертість, вкурвило. Я звернувся куди? До представника ФБР в американському посольстві і до посла Америки пані Іванович з проханням допомогти, якщо не конфіскувати, то принаймні накласти арешт, щоб Україна, ви пам'ятаєте Україну 16 року, принаймні не платила $800 мільйонів щорічно. Доларів. На що Іванович сказала, дайте деталі. І вона збрехала під присягою, коли сказала, що я їх не надав. У мене є документи з підписами, з печатками, з усім про те, що ми надали їй розгорнуту інформацію. Після цього мене заблокували від будь-яких контактів з будь-якими представниками американської сторони. Ні центральний ФБР, ні центральний Мін'юст. Зробили персону нон-грата. Ні, ну такого не було, але просто будь-які візити американських делегацій в Україну не передбачали, категорично не передбачали зустріч з Луценком. Навіть коли я стояв на параді незалежності двічі біля міністрів оборони і секретаря по безпеці США, Іванович Чубило, вона просто бігала і думала, як би йому мікрофон вставити сюди в ухо, щоб він таки не користувався моїм перекладом. Ну, було смішно. І десь тоді пролунало запрошення Джуліані зустрітися. Я про нього не знав на той момент нічого, крім того, що він легендарний мер Нью-Йорка, ну і достатньо популярний в середовищі тих, хто вважає успішною його політику боротьби з корупцією. І все ж таки він людина був дуже близька до Трампа. Я, як генпрокурор, підкреслю, мав задачу не виборів США. Мене і до сьогоднішнього дня не сильно обходить, хто президент США. Це справа американського народу. Мене цікавило 8 мільярдів українських грошей на території США. І я поїхав до Джуліані з тим, щоб пролобіювати відкриття цього розслідування. І ми домовилися, що буде створена JIT, Joint Investigation Team, тобто спільна слідча група, яка буде розслідувати цю історію. І він дійсно обіцяв сприяти повернення цих коштів України. 8 мільярдів доларів на той момент. Тарас, ти скільки? По курсу? Багато, напевно. 200 мільйонів, 200 мільярдів гривень. Це було дуже багато. Я дійсно цього прагнув усіма силами. З іншого боку, да, це правда, Джуліані хотів при цьому розслідувати справу Бориса. До речі, пане Юрію, давайте ще до питання. Давайте тут завершимо, це саме важливе. Моя позиція була дуже проста. Ага. І це публічно зафіксовано в американській пресі. Угу. Ну, наприклад, Bloomberg, моє інтерв'ю. 16 травня. На території України обидва Байдени не скоїли жодних правопорушень з точки зору українського закону. Якщо вони їх скоїли з точки зору американського, це їхня підслідність і їхнє питання. Крапка.
Це дуже-дуже розлютило пана Джуліані. Він казав, що він очікував від вас співпраці, а потім щось трапилось, і ви відмовили йому в цьому. Ну, дивіться, якщо вже розповідати до кінця, то зустріч була в грудні якого? 17-го року? Так. Джуліані. А десь в районі, не пам'ятаю, весни, можливо, початку літа, 18-го, він подзвонив мені. Це був єдиний мій дзвінок. Він ніколи зі мною не зв'язувався, немає його номера телефону, ні смс, нічого. Він подзвонив через своїх представників, радше таких одеських жуликів, і почав на підвищених тонах кричати «In any country this is corruption, not in Ukraine». Це корупція в кожній країні, крім України, відкривайте негайно справу по Байдену, по Хантеру і так далі. Я спочатку, як завжди, віджартовувався, а потім, чесно кажучи, перейшов на грубі фразу, типу «shut up» і інше. Ну, типу «замовкни». Ще раз. Якщо ви вбачаєте якісь проблеми в діях ваших посадовців, то це не може бути юрисдикцією України. Це виключно юрисдикція США. Якщо у вас буде така справа, направляйте офіційний реквест, запит, і ми надамо офіційну відповідь. Але на території України обидва Байдена не скоїли жодних злочинів. Те, що я вам зараз скажу правду, свідчить один факт. Що вже після мого зняття Джуліані добивався того самого від Єрмака, так, який йому пообіцяв відкрити справу і, головне, відкрив. Відкрив. Більше того, на минулорічній прес-конференції Зеленського саме це стало головним цвяхом, ну, якби, міжнародної частини цієї прес-конференції. Ми відкрили справу по Порошенку і Байдену і розберемося зрештою з цим питанням. Тому, з моєї точки зору, я стояв біля червоної лінії, але її не перейшов. Я боровся за українські 8 мільярдів, на жаль, не зміг подолати опір американської сторони, чесно скажу. І третя історія. Сьогодні, на жаль, найбільшим подразником цієї теми є вже не Луценко, якого так часто згадувала пані Іванович, ну, жіночий образ. Але радше Єрмак, який продовжує свою лінію, чим шкодить інтересам України. І нещодавно фігурував в плівках, які були опубліковані, розмов своїх з паном Джуліані, де він йому погодився зробити те, що я відмовляв. Ці розмови, до речі, були оприлюднені виданням BuzzFeed американським з подачі колишнього радника, позаштатного радника Володимира Зеленського, Ігоря Новікова, і що він, власне, визнав в інтерв'ю тому ж самому BuzzFeed. Давайте, Юрію Віталійовичу, поговоримо ще про відносини України та США. Є принаймні дві помітні риси в цих відносинах, які були і за президентство Петра Порошенка, і лишаються за президентство Володимира Зеленського. Відповідно, і за трьох останніх президентів США – Обами, Трампа та Байдена – Сполучені Штати багато допомагають Україні і політично, і фінансово. І це перша риса. А друге – це готовність української влади виконувати побажання Вашингтона. Звісно, це дуже суб'єктивна оцінка, але вона має підстави. Ну, взяти хоча б, як приклад, компанію «Бурізма». Нині президент США Джо Байден сам зізнався, що, будучи ще віце-президентом, просив українську владу припинити розслідування справи. І розслідування припинили. Потім Трамп просив вже, як ви згадували, пана Зеленського, поновити справу. І Зеленський сказав, що посприяє. «Нью-Йорк Таймс» навіть писало, що американські дипломати готували для українського президента звернення, в якому Зеленський мав публічно дати відповідні обіцянки. Ну, а тепер Байден очолив Білий Дім, і розслідування, вочевидь, взагалі закриють. Вже закрили. Вже закрили. Так. Цим дуже гарно користується проросійська пропаганда, кажучи, що Україна перебуває під зовнішнім управлінням. То які ж насправді відносини між Україною та США? Це відносини партнер-партнер чи відносини бос та підлеглий? Перш за все, Пітер, про зовнішнє управління в Україні найголосніше говорять ті, хто хоче повернути нас під дресировку Кремля. Просто якщо ви проаналізуєте, це ті люди, які їздять до Путіна, тиснуть йому руки і хочуть проводити його імперську політику по поверненню України в статус колонії. І вони найбільше кричать про зовнішнє управління. Тепер друге питання. Чи рівноправні відносини України і США? Будемо чесними, ні, не рівноправні, тому що обсяг, ну, я б сказав, потенціал впливу на економіку, на політику, на соціальні, на глобальні речі США і України не співставлені. Україна двічі великою кров'ю зробила вибір на користь західної цивілізації. І США є маяком цієї цивілізації при всіх, ну, контроверсійних процесах, які там відбуваються останнім часом. Тим не менше, вони залишаються цим маяком.
Друге, вони є єдиною силою, яка може гарантувати Україні збереження нами, не американцями, нами обраного курсу на незалежність і на західний шлях. Іншої сили, якими могли би бути ЄС, на жаль, сьогодні немає. Після скорого відходу Меркель сильних захисників України в Європейському Союзі, з моєї точки зору, поки що немає. Я не кажу, що їх зовсім немає, я кажу сильних. Британія і Сполучені Штати залишаються двома нашими союзниками, які підтримують нас в нами обраному шляху. При цьому, звичайно, в них є свої інтереси. І, на жаль, вони не завжди збігаються з українськими. Це також правда. І до цього треба бути готовим. В світі не буває чорно-біло. Кожна країна захищає свій інтерес. І Україна має орієнтуватися на США, в тому числі на їхні інтереси, але головне дбати про свій. Але я тут хотів уточнити, давай. Коли ми говоримо про відносини між Україною і Сполученими Штатами, треба сказати, що було багато гірких розчарувань для України, коли США не виконували своїх зобов'язань. І класика – це Будапештський меморандум 94-го року, який Америка трактувала на свою користь, хоча насправді вони мали виконувати свої зобов'язання. А які там є зобов'язання, які вони зобов'язання провести консультації всіх країн. Вони навіть їх не скликали, вони навіть не спробували їх провести. Тут можу погодитися, але Тарасе, погодься із тим, що документ, м'яко кажучи, неякісний. Неякісний. І друге, от я недавно почув заяву міністра оборони США про те, що, а ви знаєте, що в США нового зараз міністра. Є нового. Є, ну, очевидний геополітичний опонент – Китай. Китай явно нарощує військові м'язи, відверто говорить про проблему Тайваня, яку він вважає в скорому приєднає. І є певні рухи навколо Японії. Так от, міністр оборони Сполучених Штатів каже, ми, як сторона, яка підписала угоду про оборону Японії взамін за відмову від професійної японської армії у 45-му році, будемо Японію захищати аж до застосування ядерної зброї. От погодься, це документ про оборону. Але тут... А Будапештський меморандум – це меморандум. І ви таке ніколи не підпишуть щодо України. І, пане Юрію, ви згадали зараз, про... Зараз – ні. Незламну... А в 90-х, маючи ядерну зброю на руках, взамін за відмову можна було підписати, я так вважаю, більш серйозний документ. Пане Юрію, ну ви згадали про незламну підтримку Америки та гарантію української незалежності та суверенітету від Росії, але чи не побоюєтесь ви сценарію, що до влади повернеться до Дональд Трамп? Він, ну, не дуже такий свій щодо України. Я думаю, що ти найбільше цього боїшся, Віктора. Ти свої страхи зараз екстраполюєш. Я вважаю, що 24-й рік – це буде вирішальний рік в історії Америки та в історії ліберально-демократичного світу. Віктор, якщо ти мене питаєш, то моя відповідь достатньо прямолінійна. Я більше боюся внутрішньої української зради, ніж будь-яких зовнішніх невдач. Я більше боюся, до чого доведе дилетантство і кварталократія в Україні. Це ж ваш термін, так? В тому числі, в мене їх багато. За цей час. Знаєш, я спочатку жартома казав, підводячи підсумки 2 років Зеленського, що, ну, перший рік це було, коли піонери захопили кабінет директора і об'їдаються з гущенкою. А на другий рік вони собака десь знайшли портрет Януковича і стали його копіювати. Але тепер мені вже не до жартів. Реально, Зеленського, Ярмак і інші люди тримають в такій теплій ванні, що він вирішив, що він уже майже Янукович. А може навіть майже Путін. І сьогодні те, що відбувається з Кличком, з іншими політичними фігурами, з Порошенком, з іншим, він уже починає будувати репресивну кварталократію. Це вже не жарти. Тобто це дилетанти, які хочуть силовим методом знищити опонентів. І тому я переживаю виключно за внутрішні українські процеси. А зовнішні, практично впевнений, що при всій вазі президента Сполучених Штатів, особливо в силу його фактично монопольних повноважень в зовнішній політиці, американська демократія ніколи не допустить здачі будь-якого свого союзника на цивілізаційні фронтові лінії. Ви знаєте, як то кажуть в Америці. Якщо самі не здамося. Як то кажуть в Америці, never say never. Never say never again, Пітера. Уви. Пане Юрію, отже, в другій частині випуску ми би хотіли поговорити про тему вашого безпосереднього профілю, про правоохоронну діяльність. Але в іншому міжнародному контексті.
Втім, почнімо із ситуації навколо Віктора Медведчука. У першій половині травня кума Путіна та народному депутату від ОПЗЖ офіційно висунули підозру у державній зраді. І нині Медведчука судять у Печерському суді Києва. А раніше у лютому РНБО запровадила санкції проти Медведчука, заблокувала його рахунки та активи, а також заборонила мовлення трьох його каналів. Цій темі ви присвятили цілий випуск програми прямим текстом, яку ведете на п'ятому каналі. Давайте послухаємо фрагмент. Вони зрештою знайшли одне одного, переговорили, обмінялися паперами і пішли додому. Для мене це нонсенс. Людина, якій вручили підозру про державну зраду, не була тут же затримана? Для того, щоб відправити його до суду і обрати через 72 години, як пише закон, запобіжний захід? Такі все-таки здається, що це гра. Але за підозру – спасибі. Пане Юрію, взагалі, як ви оцінюєте процес проти Медведчука? Це спроба деолігархізації, чи помста, чи піар, чи дурість, чи знову-таки побажання з Вашингтону, вказівка? Перше. На початку 2019 року завершився перший реальний гучний процес по державній зраді. Екс-президент Янукович завдяки діям моєї команди був засуджений до 13 років за державну зраду. Більше того, це не просто вирок, до речі, заочно, але і супроводжувався спецконфіскацією колосальних коштів, приблизно 2 мільярдів доларів членів організованого злочинного групування Януковича. Тому, коли Зеленський каже, що це тільки перший випадок деолігархізації, він, м'яко кажучи, або не в темі, або хоче щось натягнути на кактус. Резиною вирів на кактус. Друге. Відразу після цього, після першої публічної заяви Медведчука, раніше таких не було. А саме в 2019 році під час президентської кампанії він раптом пішов на відкриті заяви з моєї точки зору, які межували з державною зрадою. Про те, що на Донбасі треба автономний уряд, автономний парламент, тощо. Я особисто, як генпрокурор, зареєстрував справу проти Медведчука і відправив його слова на експертизу, бо без експертизи далі не можна пред'являти ні підозри, ні тим більше обвинувачення. Після цього зміна влади, і на 2 роки все замерзає. 2 роки нікого це не цікавить. Да, я дійсно вважаю, що Зеленський єдине позитивне, що зробив за 2 роки, це скористався санкціями СНБО і рішеннями, які ще при Порошенку Рада Нацбезпеки прийняла, і остаточно закрив цих 3 канали. Це добре. Те, що потім Генпрокуратура змогла повернути в державну власність так звану торбу Медведчука, також добре. Правда, не добре, що ніхто не знає, що саме в цей час Курченку повернули мною, моєю командою, спецконфіскований Одеський нафтопереробний завод. А на минулому тижні ще одному діячу Януковича Клименку повернули більше 1,5 мільярда арештованого майна. Це вже за рішенням САП. Тобто в нас якась дуже вибіркова інформація про боротьбу з олігархами. Але не про це зараз, про Медведчука. Ті обвинувачення, які йому зараз пред'явлені, я поговорив з багатьма прокурорами моєї команди, які працювали в прокуратурі десятки років. Вони всі в один голос кажуть, що вони, м'яко кажучи, сирі. Дуже простий приклад. Проводить одне з звинувачень, ви знаєте, не тільки держзрада, а ще порушення звичаїв і законів ведення війни. Вау. А що в нас, Медведчук військовослужбовець? Чи він веде війну? Чи він офіційно зафіксований як сторона воєнних дій? Як правило, такі статті порушуються, наприклад, про розстріл наших бійців під Іловайськом, які виходили по домовленості зеленим коридором, але їх розстрілювали, як втіри з російських танків. Так, це воєнний злочин. По цій статті. А Медведчук тут до чого? Бо тоді написано, що він розкрадав національні багатства. Секундочку, національне багатство – це не просто держмайно. Це картини, скульптури, заповідники. А йдеться зараз про нафту і газ. І всі прокурори в один голос кажуть, дуже слаба конструкція. Тому, дивіться, я від цієї душі хочу, щоб Медведчук отримав законний вирок, ґрунтований на серйозних обвинуваченнях. Поки що у мене особисто і в багатьох тих, хто професійно займається прокурорськими справами, складається враження, що влада розраховувала на його втечу. Треба віддати належне, у Медведчука виявилися яйця сильнішими, ніж у боягуза Януковича і його команди. Він лишився і дає владі відпір. Я на стороні України.
в цій ситуації, а значить проти Медведчука. Наш колега Тарас, до речі, він висував таку ж саму тезу, так, про, я чув тебе в етері Матвія Ганопольського декілька тижнів тому, і ти казав саме таке. Це було кілька тижнів тому, я сказав про те, що Медведчук отримав команду з Москви повертатися в Україну. Він був за кордоном, і розрахунок Зеленського був, вони були заскочені, вони були не готові взагалі до його повернення, і тому так розгублено виглядали прокурор. Ну, це те, що кажуть мої джерела. Ну, і останнє на питання, чи це може бути вплив американців, відповідь – ні, навпаки. Американці хочуть дещо іншої боротьби з олігархами, з реальними олігархами, які в Україні всі знають. Але Зеленський боїться починати війну і з Коломойським, і з Ахметовим, а тим більше з Фіртошем, з його облгазами. І тому він каже, я зайнятий Медведчуком. А наскільки довго? Ну, а до цього ж були, давайте будемо справедливими, були справи проти пана Дубінського, це такий альтер-его пана Коломойського, так? Його виключили з фракції. Там. І тоді вже почали казати, що він має отримувати вказівки з Вашингтону, якщо він це робить. Дивіться, пан насправді Зеленський. В Україні була негласна, але стійка домовленість з 2014 року. Санкції Америки і України є дзеркальними. Якщо Україна вводить санкції, Америка моментально вводила навіть більше, але дзеркальні. Чому санкції проти Медведчука тоді не ввели? От, власне, тоді дуже цікаво. Обама ввів перші санкції проти Медведчука в березні 2014 року. Чому Україна не ввела? Чесно, не можу сказати, я навіть не знаю, що вони були введені. Якщо вони були. Сказати. Він опинився в першому березні 2014 року. Перший санкційний список, прізвища і Медведчук єдиний з українців, який опинився. Серед військово-політичного керівництва. Я не був членом Ради нацбезпеки в 2014 році, не можу нічого сказати. Я це дуже добре. Але якщо Америка вводить санкції проти Коломойського, вона отримала від нас замість дзеркальних санкцій оральну підтримку президента. Крапка. Орально це яку? Як Моніка Лівінська? Словесно. Словесно. Це серйозне шоу. Ну, я маю на увазі, як вона підтримувала. Словесно. Він сказав, що він підтримує позбавлення його візи. Це вже на тебе вплив Павло Луценко за своїми такими спайсі. У нас лейт-найт-шоу. Для того, щоб жартувати грубо, як я, треба провести в певних місцях певний час. Тарас, я тобі не рекомендую. Залишайся інтелігентним. Але я буду жартувати. Але я буду жартувати. Але я все ж таки хотів би задати питання, давай, пане Юрію. Все ж таки опоненти ваші і опоненти п'ятого президента Порошенка кажуть, що Медведчук піднявся саме за часів п'ятого президента, що він відновився як Фенікс, і проти нього не було жодного переслідування. Чому справді Медведчук не отримував реального покарання за вчинені ним злочини? Вони ж раніше робилися. Чому? Треба не забувати, що Медведчук в довгі роки не займав жодної посади і не підписував жодного документа. Тому притягнути його до відповідальності, звичайно, хочеться. Але хотіти і могти, знати і довести – це різні речі. Тому головна відповідь – плівки, які зараз фігурують в ефірі, розмов Медведчука і так далі, під час моєї каденції генпрокурора з 16 по 19 рік не було. Я це стверджую, можна вважати під присягою. Плівок? Генпрокуратура не була повідомлена про жоден з цих записів. Більше того, я подзвонив генпрокурору до мене, Єремі, трошки був перший, з 2014 року. Він також свідчить. Ці плівки йому були невідомі. Більше того, вчора я читаю представника, високопоставленого заступника Служби безпеки України, які також говорять те саме. Ці плівки не були відомі і в СБУ. А де ж вони взялися? З'явилися вони із рук людини, яка працювала на високій посаді в СБУ і записувала для себе. І зараз людина працює в адміністрації президента України і використовує ці плівки в своїх політичних іграх. Це серйозне звинувачення, так? Це не звинувачення, це аналіз. Він і зараз працює в офісі. Так, точно. До речі, я згадав нещодавно, пан Лещенко присвятив цілу програму. Це майже була не перша. Він дуже вас любить. Який Лещенко? Лещенко багато ж. Сергій Лещенко. Якщо ми на нічному шоу, то, звісно, це Сережа. На 24-му каналі. І він до цього і веде, що ви там про що запитав мій колега, що у вас був пан Бойко в програмі на 5-му. І це свідчить про щось таке непристойне. І, до речі, ось ця світлина з цієї програми. А якщо я не помиляюсь, ви, як то кажуть, дали путівку всім цим персонажам. Так? Сергію Лещенко, Світі Заліщук, та хто ще там, Мустафа Найєм, Єврооптиміст. І потім вони відвернулися від вас. Коротка відповідь.
Перше, по так званим вишкам Бойка, міф про який створив журналіст Лещенко ще при Януковичі. Я дуже ретельно займався цим питанням і знаю, що жодних доказів діяльності Бойка в цій схемі немає. Та, ймовірно, ми можемо знайти якийсь рахунок, може колись хтось і знайде, куди ці гроші впали. Але це мало ймовірно. Навіть ви, які не допущені до матеріалів слідства, ви політологи. Вишки Бойка проводила команда так званих «младодонецьких». Син Януковича, Арбузов і вся ця бригада. А Донецькі «младотюрки». А Бойко на той момент належав до команди старих донецьких. І це все йшло всупереч них. Фактично їх усували зі сцени. Але дивіться, вже два роки, як Луценко не генпрокурор. І Сережа Лещенко співає дифірамби новим силовикам. Так окей, так чого ж ви не посадили за цей час? Ну, ладно, не посадили. Ну, хоч пред'явіть якісь підозри, обвинувачення. Мені здається, що Сережа Лещенко страждає простою штукою. Він хоче довести всім навколо, що він також є великий. Але вибрав неправильний метод. Замість того, щоб щось робити, він просто гадить на тих, хто щось зробив. От є такі люди, які розуміють, що мудряються на білу машину срати чорним, а на чорну машину срати білим. От Сережа із тих людей. От він мудряється це робити одночасно. І цим він вважає, що він дуже крутий. А як це було, я розкажу. Я тоді був ніхто, я був екзек. Уже, правда, з мене зняли всі обвинувачення, вже виграв Європейський суд, вже виграв українські суди, але, ну, власне, я був ніким, бо, якщо пам'ятаєте, після Майдану я десь років півтора, ну, що, був просто радником на громадських засадах, постійно проводив час на лінії фронту. Значить, і тут до мене, ну, в офіс на Подолі, ще той офіс майданівського типу, приходить бригада майбутніх єврооптимістів, тоді вони так ще не називалися. І кажуть, ми хочемо йти в парламент, але всі разом, і нас семеро. Угорить Порошенка взять нас сімох. І я кажу, алло, я не формую списки. Я взагалі не знаю, чи я ще буду депутатом. Ні, ми точно знаємо, що ви будете. Скажіть Порошенку, що він не пожалкує, візьміть нас семеро. Кажу, ви знаєте, я навіть не... А хто були ці семеро? Ну, ясно, що Лещенко, Заліщук, Наєм, і потім ще двоє, я вже, чесно, позабував, ті, хто потім попав в інші фракції. Двоє попало, а двоє взагалі не попало. Хтось був у «Самопомочі», хтось був, здається, навіть «Батьківщині». От вони йшли групи. Я кажу, народ, дивіться, послухайте мене, старого політика. Якщо ви хочете зробити свою майбутню партію, і спочатку підіть у фракцію, кожен займіться тим, що знаєте, зробіть щось, а потім об'єднайтесь. То Олексійович був, ну, якщо дурнем його назвати важко, але він був наївний. Він аж трьох цих діячів взяв і буквально через місяць отримував щотижневі удари в спину. Кожен раз все більш підлі. Зрештою, вона навіть публічно сказала, а ми просто під'їжджаємо на підножки вашого вагону. Ми так само початку рішили. Укрзалізниця вже тоді була у них. Напевно, так, ну, да, Вірка Сердючка, як відомий образ чоловіка-жінки, видно, спокушався Сергія Лещенка вже тоді. Але, дивіться, але смисл вже не в цьому. Смисл в тому, що люди цинічно використовували вже тоді можливості пройти в політику не завдяки власним якимось досягненням, а просто під'їхав вже на чужому транспорті. Ну, мені здається, на цьому все. От просто про них, навіть в нічному шоу, мені здається, більше ні слова. Говорячи про міжнародну співпрацю у правоохоронній галузі, особливо говорячи про це з вами, ми не можемо минути тему повернення капіталів, виведених з України незаконним шляхом. Пане Юрію, давайте почнемо із так званих грошей Януковича. Критики в пресі пишуть, що розслідування цієї справи тривало надто довго. Ці гроші вдалося повернути в часи мого генпрокурорства в 2017 році, через рік, як я прийшов на посаду. Нинішня нова команда генпрокуратури працює вже два. Я даю скидку. У мене ж не було юридичної освіти, тому я даю їм скидку вдвічі. Для вас навіть змінили Конституцію, так? Ні, закон. До речі, так. До попереднього змінювали, і до попереднього також змінювали, але не по це мова. Я дійсно вважав, і до сьогодні вважаю, що тоді в прокуратуру мав прийти людина з поза системи. Точно так же, як я голосував на Раді Майдана за міністра внутрішніх справ не мого друга Єрему, а Авакова, бо я вважав, що має керувати після Майдану міліцією, ну, тепер поліцією, людина з поза системи. Я завжди казав, що я прийшов ненадовго з тим, щоб революційно розвалити непотрібне і революційно зібрати потрібне. І дивіться, я спокійно дивлюсь людям очі, бо за мої часи ми в межах своєї компетенції добилися вироків, не відосиків, а вироків 3 тисячам корупціонерів категорії Б, бо категорія А в НАБУ. А категорія Б – це хто?
Категорія Б – це від мера невеликого міста і нижче. А категорія А – НАБУ. 6 років – 0 вироків. Ноль. Вони кажуть, що погані суди. У мене такі самі суди, але 3 тисячі вироків. Також ми повернули по конфіскації 4 мільярда доларів. Зараз ще одна цифра, одна єдина. 180 тисяч гектарів землі. Просто так, на секунду вдуматися. Тобто, я вважаю, що ми достатньо ефективно працювали. Якщо ті, хто прийшов мені на зміну, зроблять бодай половину, от я щиро буду радий. А якщо зроблять більше, я буду дуже радий. У мене ніяких отримувачів немає. У мене є, що я досяг. У мене є мінус. Він мені не дає спати. У парламент мені, на жаль, не дав можливості продовжити систему заочного засудження, і я не зміг передати в суд готову, стверджую, готову справу проти Януковича за розстріли Майдану. На жаль, ну, мені не вдалося пробити парламент, хоча 6 разів я намагався. Пане Юрію. От і вся моя історія. Якщо... Але чи зроблять нинішні повернення коштів? Відповідь – ні, не зроблять. Тому що такої задачі внутрі ГПУ до сьогоднішнього дня ніхто не поставив. Пане Юрію, згідно вашим оцінкам, чи можна це взагалі оцінити, скільки досі активів та бабла в Україні назовні залишається неповернутих, та скільки бабла та активів всіх цих втікачів московських залишаються і працюють на них тут, всередині країни? Є людина, яку ви не дуже любите, я знаю, звати її Міхаїл Ніколодзевич Саакашвілі. Ну то все, то хай тепер віддихає. Але менше з тим. Він каже, що з України крадуть щорічно 37 мільярдів доларів. Це хоч близько схоже на правду чи ні? Це за Зеленського, він каже. Я не такий фантазер, як... А скільки ти вже зробила? Михайло Саакашвілі, тому не готовий оцінювати. Дивіться, ніхто не знає, скільки грошей вкрадено. Тому що навіть коли ви відкриваєте журнал Forbes, ви ж бачите не чисті гроші, а активи. І їхня вартість – це дуже умовна штука. Тому хто скільки вкрав, хто скільки вивів – це дуже ретельна річ. Дивіться, чого нам не… Це перша відповідь. Вкрали багато, я б сказав, навіть дуже багато. Але як їх повернути? На сьогоднішній день в Україні не існує механізму повернення вкрадених і виведених з України грошей. Перший крок був зроблений, малюсінький, ще припрошую. Було створено агентство управління активами, тобто певні об'єкти або суми грошей арештовуються і передаються туди, конфісковуються і передаються туди. Саме цей орган, по ідеї, мав би ще і розшукувати крадені активи. Ну, одна із теорій. Другий варіант – це може займатися ГПУ, ну, тепер це називається ОПУ. Третій варіант – це міг би займатися спеціальний орган, можливо, при СБУ, можливо, при Мін'юсті. Але ніхто цього не зробив. На цей момент в Україні не існує взагалі системи, навіть органу влади, який займається проведенням коштів. ГПУ насправді не уповноважено на це, тільки через запити міжнародним структурам. Це неможливо. І друга річ. Я візьму на себе сміливість і скажу те, що всі бояться. Ми маємо встановити механізм відшкодування тим, хто сприяє поверненню цих коштів. Якщо західна фірма, а без західної фірми ми ніякі кошти не повернемо. Давайте я аргументацію пропущу, напевно, всі це розуміють. Ми не знайомі з західною системою правосуддя, в нас нема сильних фахівців, у нас немає ніяких досвіду, і тому треба наймати західні фірми, які готові, я з ними розмовляв, і вони кажуть, ми хочемо 20%. Окей, можемо прописати. Відкат такий, так? Ні, це оплата за роботу. Офіційно, так. Бо це величезна робота. Але давайте, ну, давайте почнемо про це говорити. Я не кажу, що 20. Нехай Кабмін в кожному випадку прийме рішення. Десь 10, десь 20, десь 15, можливо, винесіть на якісь колегіальні рішення. Але поки ми не озвучимо, що, шановні пані і панове, по всьому світу, якщо вам відомо документи про вкрадені кошти з України, несіть сюди і отримаєте, наприклад, 10%, а може і 20%. Повірте, ми відразу отримаємо мільярди. Але поки що про це говорити ніхто не хоче. Чому? Здогадайтесь одного разу. Передами один з небагатьох політиків, у якого немає ніяких рахунків за кордоном, ніяких підприємств за кордоном, і я про це говорив відверто. У більшості інших політиків більше чи менше підприємства, нерухомість, активи, офшори існують. І створювати собі проблеми вони не хочуть. Така, на жаль, українська дійсність. Ми згадали випадки, коли Україна не змогла повернути незаконно виведені гроші. Ба більше випадки, коли з представників оточення Януковича знімаються міжнародні санкції. Взяти хоча б Миколу Азарова. Пане Юрію, чому так стається? Це брак політичної волі в Україні, непрофесіоналізм чи недосконалість механізмів співпраці з міжнародними партнерами?
Я вам скажу одну історію, в ній, здається, все як краплі води. Вона не про Азарова, а, наприклад, про систему бензинових заправок в Німеччині з смішною назвою «свиня-капілка». Якось «Швайн», «Шпари». Вона, бенефіціарами цієї системи є, зараз просто боюсь помилитися, хтось із міністрів Януковича. Чесно, вже все в голові не втримує. Ми робимо запити, Німеччина півроку нам відповідає, робить нові запити, знову йдуть якісь формальні відповіді. І навіть не арештовують цю систему. Цілий генпрокурор України, яким я був, піднімає п'яту точку і їде в Німеччину. Приїжджаю до простих прокурорів відповідної федеральної землі, провожу довгу нараду. Я говорю українською, перекладач перекладає на німецьку або англійську. І в цей час бачу, що одна із представників німецької сторони киває головою, вже коли я говорю українською. Я вправі підходжу до неї, кажу, а ви що українську знаєте? Каже, ні, я по-русски все розумію, а ви хто? Каже, я взагалі сам Петербург, просто от здесь устроилась работать. Ваше діло, от, к сожалению, понимаете, они объявили банкротство. Тобто два роки вона нам слала листи, а вона виконавець. Вона нам слала листи і всякі. А потім в результаті зрозуміла, що вже ми приперли до стінку, треба накладати арешти, вони оголосили банкротство, а в системі банкротства ми будемо останніми, хто претендує на майно. Що? Я підходжу до прокурора землі і кажу, як же так? Він каже, це все по закону, тут немає ніяких зловживань. Тому це одночасно. Інтерес їхній, як кажуть мені, а все, як мені казали прямо в очі, ваша корупція – наші доходи. Кошти сюди йдуть. А це наша неготовність спілкуватися на рівних із західним партнером. Також треба чесно сказати. Юридично ми до цього не готові. Про що я вже говорив. І третя історія, вона... Також треба про неї сказати. Списки санкцій писалися зі стелі в 2014 році. Просто тодішній генпрокурор просто згадав усіх одіозних фігур і записав їх в санкції. Без жодних на той момент обґрунтувань. І потім, коли почали шукати ці обґрунтування, це було, м'яко кажучи, нелегко. По більшості нам вдалося це зробити. Ще один приклад теж дуже такий відкритий. Ми вимагаємо повернути кошти незабвенного Іванющенка з Латвії. Латвія десь років два проводить з нами довгі переговори. Зрештою, списує ці кошти до себе в бюджет. Тому повернути з України, я підписував угоду з американцями про те, що ми відмовляємося від позову до Лазаренка і делегуємо американцям право гроші зняти і нашу долю нам віддати, всі кошти, які ми довели, що були виведені з України. Я не пам'ятаю, там близько 200 мільйонів. А точно можу помилятися. Але тим не менше цей процес вже йде років 7. І не дивлячись на обіцянки, що ось, як тільки почалися президентські вибори у нас, а потім у них, процес зовсім зупинився. Тому це дуже складна тема. Однозначної відповіді нема. Ще раз, з моєї точки зору, цим має займатися спеціальний уповноважений орган, який має легальну можливість найняти найкращі юридичні фірми Заходу. Як це робить, наприклад, «Нафтогаз». «Нафтогаз» сам навряд чи вибрав у «Газпрома», давайте чесно скажемо, при всій повазі до наших юристів. Але разом з західними фірмами він це зробив. Якщо ми хочемо повертати такі грандіозні кошти у таких багатих і корумпованих, і готових корумпувати все навколо себе клієнтів, давайте наймати ті фірми. Ніколи не забуду ніч, коли я приїхав в Лондон і просив екстрадицію одного з діячів. І виконавець, така старша жінка, така вже в літах жінка, каже, я дуже спішу додому. Каже, я вам покажу схемку, як у нас проходить екстрадиція. Отакий звичайний листок А4 мені дає, на ній 32 квадратик. Каже, вам треба пройти 32 етапи з трьома судбами. Суд, апеляційний і вищий. 32 квадратика, каже, якщо у вас є терпіння і багато грошей, то ви їх пройдете. Пане Юрію, каже, за скільки років? Approximately, приблизно, років 8-10. Якщо це буде займатися їхня фірма, Пане Юрію, чи був від України запит на екстрадицію пана Азарова, наприклад, з Відня, де він... Екстрадицію звідки? З Австрії. Він там зараз живе, наскільки я... В мої часи він міцно мешкав в Росії. Або пана Фірташа, наприклад. Що заважає Україні отримати Американці його не можуть взяти. Я підготував всі документи для затримання Фірташа. Пам'ятаєте, тоді погрожував, що він прилетить в Чернівці, здається. Ми підготували всі документи, і він першу секунду був би затриманий. Але зараз він є затриманий за американським кримінальним провадженням. І знаходиться по справі з корупцією під час індійського контракту.
Але він зараз не виїзний звідти, і само собою, поки він під певними санкціями щодо американської справи, ми його звідти забрати не можемо. Це очевидно. Пане Юрію, ну ми дуже вдячні вам. Але, до речі, активи його можна забрати простим рішенням Кабміну. Простим рішенням Кабміну, чого я не можу добитися ні від попереднього прем'єра, ні не дочекатися від нинішнього. Ні Гройсман, це... ні Гройсман, тоді попередні, ні вже скільки, там, скільки вже зараз? Ще двоє? Ну, ніхто не хоче прийняти просте рішення, постанову Кабміну. Заберіть газові труби у пана Фірташа, який йому передав Азару постановою Кабміну. Просто підпишіть цю постанову. Ні, у нас деолігархізація не поширюється на Фірташа, бо там є пан Льовочкін, автор знаменитої схеми Кучма-Сімоненко 2. Тепер Кучма називається Зеленським, а Сімоненко називається Бойко. І тому підривати такого поважного режисера, ну, в принципі, напевно, не годиться навіть в порядку рішучої деолігархізації. Пане Юрію, ну ви вже попередили нас, що ви за фахом не є юристом, але все розказали дуже ретельно, дали нам густу інформацію, за це ми вам дуже вдячні і сподіваємося. Я свої юридичні університети проходив в МВС, в тюрмі, ну і дещо в попередньому житті. В зв'язку з цим, ну, раз ви вже мене хвалите, що я за життя багато чого навчився, таке одне, я чесно не люблю, коли мене хвалять, бо якось... А ви пройшли The School of... Як українською перекласти? The School of Hard Knocks. Школа... Серйозних ударів. Серйозних ударів. Жорстких. І це справді так, це відчувається. Дивіться, чесно, не люблю, коли там діфірамби, але раз ви вже згадали про ці всі школи, то я вам також з подарунком прийшов, да? Подарунок специфічний. Так, це давайте. Це книжки. Колись я написав разом, ну, я вів в тюрмі щоденники, потім, коли вийшов, мене зловив Мустафа Наєм, на той момент ще дуже веселий і цікавий журналіст, і запропонував зробити книжку. І я з ним просидів багато десятків годин, передав йому листи, в тому числі маляви від Юлі, таємні записки, все, що хочеш. І він написав книжку, але потім почалась революція, потім війна, і я, чесно кажучи, не вважав, що комусь буде цікаво там моє персональне випробування на фоні таких страшних страждань, які тоді переносила країна. Аж тут мені дзвонить Іван Малкович і каже, редактор, як ви знаєте, вибачте, керівник видавництва «Баба Галамага», найкраще видавництво України. Дозволю собі цього пана. Згоден. Справжній герой України. Ось, і каже, ми підготували твою книжку, у тебе два дні на вичитку. Я кажу, кому вона цікава? Каже, ти прочитай. І я, як той Брежнєв, прочитав. Чесно, може це не скромно, мені сподобалося, і Малкович тут написав дуже правильно. Ця книжка, каже, іде як пиво в літню спеку. Тут нема жодних плачів, жодних жалів, тут більше гумору і політики. Гумор специфічний, бо ну, я завжди люблю жартувати і вважаю, що це єдина річ, яка рятує від бронзовіння привлади і від самозакопування в часи проблем. Але книжки для нас. Так, ці книжки я, звичайно, подарую, насправді їх можна купити. А от другий подарунок, який купити не де, це передостанній екземпляр раритету. Бо коли мене перевезли в табір, мене зобов'язали шити рукавиці. От, оце були ці рукавиці. Швейні машинки поставили, ми їх шили, а потім Ірина моя їх скупила у магазині тюремному і нанесла на них трафаретку «Україна в твоїх руках». О, так, і почала роздавати на мітингах. Швейні машинки винесли за одну ніч. Так що це передостанній екземпляр, останній у мене дому. Пане Юрію, ну ми вам дуже вдячні. І насправді, на жаль, я не хочу порівнювати ту атмосферу, коли я сидів в тюрмі, а країна в великій тюрмі, з сьогоднішньої. Сьогодні все легше, але Україна все ще в твоїх руках. І у ваших, так. І у моїх, і у всіх інших, хто живе і бореться за Україну. Дякую вам, пане Юрію. З нами був Юрій Луценко. Пане Юрію, ми згадували на початку випуску вашу любов до книжок. У вашому Фейсбуці є такий пост, я зацитую. 8 років тому на 803-й день неволі в неділю я сидів у кімнаті майстерні Менської колонії і читав. Я читав 367-му за рахунком і крутезну за змістом книгу Волкова «Діалоги з Бродським». Тож сиджу, читаю, п'ю чай, раптом вривається офіцер і трагічним голосом шепоче, що скоро прийде указ про помилування. 367 книжок за 2,5 роки. Це справді неймовірно. Чому неймовірно? Якщо у вас 24 години в 4, ну, в 9 квадратних метрах чи 4 бетонних стінах, це нормально. В мене була б суцільна суміш після прочитання такої кількості книг. Це спосіб, я не скажу втечі української, по-русски, побіга. Побіга. Ти відкриваєш книжку
І все. І ти пішов на волю, все. А якщо пам'ятати, що поруч сидів Грушевський, а через камеру Петлюра і холодноярські атамани, так ти більше. Все, свой свояка відійти здалека, я вже казав про це. Ми з Пітером дуже любимо усілякі парі та батли і пропонуємо вам взяти участь в одному із них. Хто більше книжок прочитав? Для цього ми взяли рейтинг найкращих книжок 20-го століття. Насправді таких рейтингів дуже багато, але ми обрали той, що склало французьке видання «Le Monde» у 1999 році. Правила прості. Беремо перші 25 позицій списку, і кожен з нас ставить галочки, якщо лунає назва книги, яку він читав. Якщо на 25-й книзі буде рівно, читаємо список далі, поки не буде переможця. Згодні? В принципі, так, але я не такий сильний по класиці. Друже. Я знаю, що перші 25 буде класичні книжки. Тримай. Що? А це список? Так, хочу ми готові. Для пана Юрія і для тебе. Давай, давай, давай. «Сторонній» Альбер Кам'ю, 1942 рік. «У пошуках втраченого часу» Марсель Пруст, 1913-1927 рік. Рік не потрібно, рік не потрібно, давай. «Процес» Франц Кафка. Угу. «Маленький принц» Антуан так. де Сент-Екзюпері. «Умову людського існування» Андре Мальро. Так. «Подорож на край ночі» Луї Фердінанд ага. Салін. «Грона гніву» Джон Стейнбек. Ага. «По кому подзвін» Ернест Гемінгвей. «Великий Мольн» Ален Фурньє. «Піна днів» Борис В'ян. «Друга стать» Сімон де Бувар. «Чекаючи на Годо» Семюел Бекет. «Буття і ніщо» Жан-Поль Сартр. «Ім'я Рози» Умберто Еко. «Архіпелаг Гулаг» Олександр Солженіцин. «Слова» Жак Превер. «Алкоголі» вірші 1898-1913 років Гійом Аполінер. «Голубий лотос» Ерже. «Щоденник Анни Франк» Анна Франк. «Печальні тропіки» Клод Леві-Строс. «Прекрасний новий світ» Олдос Хакслі. «1984» Джордж Орвел. «Астерікс з Галії» Рене Госіні та Альберто Удерзо. «Голомоза співачка» Ежен Йонеско. І «Тринарис історії сексуальності» Зигмунд Фрейд. От 25 книжок. Скільки в кого? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 мінус. Мінус чи плюс? 11 не читав. 11, 14, тобто 14. У вас 14. У мене 14. А у мене 6. У мене 6. Друзі, оскільки до другого туру вийшли Пітер Залмаєв і Юрій Луценко, я буду вже суддею тут. Тільки я читаю назву книги, якщо цю книгу хтось з авторів, з наших гостей сьогодні прочитав, він каже. І якщо її не читав, відповідно, ця людина програла. Пенальті. Пенальті, так? Отже, «Філософський камінь» Маргарет Юрнесар. Читали? Не читали. Не читав. «Memoirs of Hadrian». Добре. «Лаліта» Володимир Набоков. Читали. Окей. «Уліс» Джеймс Джойс. Читав. Це можна прочитати тільки в тюрмі. Я його прочитав. Маю вже багато років. Це грандіозна книжка. Не читав. Не читав. Не читав. Все, все. Ми маємо, двоєчник. Переможця. Двоєчник. Пітер, ну я знав, що ти програєш дуже. Але я хоча чесно, я намагався, чесно, вболівати за тебе. Ну давай. Але це приємність. Оголошуємо переможця. Отже, наш літературний конкурс закінчено, визначено переможця, і зараз рефері підніме руку переможця. Отже, переможцем цього літературного батлу стає Юрій Луценко. Вітаємо. Вітаємо пана Юрія. Дякую. Але я також хочу привітати і ще втішитися тим, що я не один. Це, звісно, так. Вітаємо. Що ж, друзі, на цьому черговий випуск Late Night Show The Week з його постійними та незмінними ведучими Пітером Залмаєвим, Тарасом Березовцем і нашим сьогоднішнім гостем Юрієм Луценком добіг свого кінця, але ми будемо раді бачити вас вже за тиждень о 22:00 кожної суботи у програмі The Week. Читайте книжки, друзі. Обов'язково. І до наступної зустрічі.